Всім привіт! Сьогодні в нас 18 жовтня 2023 року. Вже прийшов час для проведення збіру врожаю ось такого гарного зимового сорту. Це в нас чеська селекція під назвою Луна. Цей сорт цінний тим, що він повністю стійкий до таких грибкових захворювань, як парша та мучні староса. Не потребує захисту від грибкових захворювань, тільки від плодожерки та тлі. Сорт цей вирощує вже не один рік, він дуже гарно зберігається в звичайних підвальних умовах. Збір плодів в Центральній Україні, Полтавська область, перша-друга декада жовтня. Споживання плодів – грудень, січень, лютий, березень, травень. Цей сорт має дуже гарну врожайність. Так само цей сорт має дуже гарну лежкість в звичайних підвальних умовах. Яблуко є доволі крупне. Ось зараз зірву, покажу. Воно такого біло-молочного кольору. Може бути на сонці отакий незначний рум'янець. Яблучко гарне, смачне, соковите, має приємний солодкий смак з приємною такою кислинкою, збалансований, я б сказав, смак. Ну, в зимовий період після дозарювання обов'язково його продегустуємо. З плюсів цього сорту: гарне плодоношення, гарний смак, плоди всі, в принципі, одномірні, ось як бачите. Дуже класна стійкість до хвороб. Яблуко на підчепі М9 має не сильну силу росту, на середньорослих таке більш сильне. Із мінусів може бути підкожна плямистість. Потрібно обробляти по листю препаратами кальцію. Сорт цей рекомендую для тих, хто не хоче бігати з оприскувачем ціле літо і обробляти від парші та мучні староси. Цей сорт є стійкий до цих хвороб і не потребує захисту. Тільки якщо є плодожерка та тля, можна обробити якимись інсектицидами. Фунгіцидами ж цей сорт обробляти не треба. Сорт яблук Луна після зберігання. В нас зараз 17 січня 2024 року. Маємо такий дуже гарний насичений жовтий колір у цього сорту. Вже його можна спокійно споживати. Було, напевно, з середини грудня. Так, давайте побачимо, яка вага. 210 грамів, 205. Цей сорт дуже гарно зберігається. Він є пізньозимовий, 192 грами. В звичайних умовах, без холодильника, до самої весни, а то і більше. Оце вирішив зараз дозняти відео, з вами продегустувати. Ну, вага добра. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що в нас тут всередині. Слухаємо, як воно тріщить. О, трохи затінок. Ага. Ось така м'якоть. Давайте по соку. Ну, натискаю, соковите. Дуже соковите. Вона ж біжить. Сік. Так. Ну, звісно ж, давайте і промірюємо, який вміст у нього. Це бризга, капець. Так. 14. Так, ну і пробуємо, що воно по смаку. Смак чисто яблучний, солодкий. На цей час у цього сорту кислинка майже відсутня. Вона не відчувається. Коли кусаєш яблуко, воно таке скалююче, але в той же час воно середньощільне. Воно підійде для тих, у кого слабкі зуби. Шкірка сама така грубувата, не дуже, я б її щищав би. М'якоть сама дуже-дуже соковита, таке як чашку соку випив. Смак дуже приємний, збалансований. Якихось домішок квіткових або цитрусових тонів в яблуку нема. От чисто яблучний смак. Дуже хороший.